Так. Тут є для гоління. Тут є від москітів. Таке. Тут є для ніжок, для наших військових. З даних пакунків вдячності ми завжди орієнтуємось так, щоб кожен воїн цього батальйону отримав те, що йому потрібно, з тих рук, які його тут чекають. Кілька десятків пакунків, у яких солодощі, засоби гігієни та техніка, безпілотник, генератори і інше. Це результат благодійного збору для військових Сумщини. Збирали місяць, говорить волонтерка Сумського бабського батальйону Віталія Веремієнко. Речі присилали з області та Сум. На пакунках – наліпки, з якої школи чи установи надсилали допомогу. Участь в ньому прийняли майже всі сумські школи, усі. Дуже багато було діток, дуже багато було дорослих з дітками. Навіть лікарні приймали участь. Зараз за мною лежать не тільки солодощі, а дуже-дуже важливі речі для військових. Це і засоби від комарів, це вологі серветки, це підсумки під аптечки, це м'які ноші, сітки маскувальні, генератори. Окрім цього, військовим подарували безпілотник, який допомагатиме бійцям 155-го батальйону 117-ї бригади ТРО. Завдяки таким дронам, як всі знають, зараз йде в нас війна дронів. Війна дронів, і без них просто неможливо це робити, неможливо воювати. Тому це дуже велика, як кажуть, важлива річ, за допомогою якої ми будемо нищити ворога і звільняти нашу рідну Україну. Гроші на безпілотник збирали окремою акцією. Сумчани донатили на вишиванку від сумської дизайнерки Світлани Волик. Це наші «Хаймерс», це наші військові. Це вишиванка була створена в 22-му році. Ми були здивовані, коли донати були іменно від діток, тому що там було написано, що надається вишиванка в музей, шеврони і прапор. На благодійні внески придбали дрон. Вишиванку подарували у музей агенції промоції Суми. Ми вели таку статистику – найбільший і найменший донат. Найменшим донатом був донат 2 гривні. І це був дитячий, звичайно, донат. І таких донатів було дуже-дуже багато. Це було 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень. Тобто, коли волонтери або люди, які організовують акції, пишуть, що кожна гривня важлива, вона дійсно важлива, бо потім вона втілюється в ще один дрон. На вишиванці, окрім військового орнаменту, підпис заступника командувача сухопутних військ Збройних сил України. Сам військовий подарував музею ще один експонат. Ви робите на благо нашої держави. Зображені всі шеврони військових частин не тільки Збройних сил України, а й складових сил оборони, які з повномасштабним вторгненням ворога в лютому 2022 року були об'єднані в єдине керівництво, в оперативно-тактичне угрупування Суми. Тут шеврони і військових частин, і добровольчих військових формувань, тому що всі об'єдналися заради одного, заради перемоги. Пакунок вдячності – спільна акція агенції промоції Суми та волонтерів СББ «Тил». Її влаштовують двічі на рік, говорить директорка агенції Юлія Левченко. З 2022 року ми звернулися до СББ «Тил», запропонували їм провести спільну таку акцію. Вони люб'язно погодились, я вам скажу більше, за ці роки вони її дуже розширили в своїх масштабах. І тепер ми даруємо не лише смаколики і всілякі потрібності, а ще, як бачите, дрони. Пакунки поки що перебувають у приміщенні волонтерів. За кілька хвилин їх заберуть військові. Загалом під опікою СББ «Тил» перебувають 56 військових підрозділів, говорить Віталія Веремієнко. Все для наших і все для перемоги. Діана Крахматова, Лариса Дученко. Суспільне новини. Суми.